В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі, Богу! Дорогі браті і сестри, з Божої ласки, з Божої волі святкуємо зелені свята. Вчора день Пресвятої Трійці, сошествіє Святого Духа на апостолів. Сьогодні посвячуємо свої молитви і вдячність Господу, Святому Духу, за Його дари, які отримала Церква в особі апостолів, Матері Божої, жінок-мироносиць, в тій сіонській горниці, в виді огненних язиків послав Господь отого Духа Святого. Духа Святого, котрий має наставити апостолів на всяку правду, нагадати їм всю науку, як Христос каже, те, що я вам заповів, те, що я вам вас навчав, Він нагадає вам і наставить вас на всяку правду. І ми б мали сьогодні, дорогі, говорити про плоди Святого Духа. Можливо, навіть з тих перших днів сошествія Святого Духа на церкву, на ту невеличку спільноту. Але ми відразу бачимо великі плоди, як каже нам Святе Писання, діяння апостолів, автор Євангелист Лука, що проповідуючи апостол Петро став таким безстрашним, багатослівним, мудрим. І після тої першої проповіді навертаються погані язичники і хрестилися більше як 3000 людей. Люди підходили і казали, що нам робити? А він казав, хреститися. Хрестилися і ставали в якійсь мірі подібними до учнів, до апостолів. Ми знаємо історію, дорогі, того апостольського життя, перебування разом з Ісусом Христом, з їхнім вчителем і спасителем, 3 роки, бачачи чуда воскресіння з мертвих, вигнання бісів, каліки ставали здоровими, а віра в апостолів була дуже хиткою. Вони вірили і сумнівалися. І навіть останній розділ Євангелиста Матея, 28 розділ, кінець Євангелія, каже, вивів їх на гору 11 і сказав їм, хрестіть, проповідуйте, навчайте, а я буду з вами до кінця віків. І деякі тут навіть засумнівалися, каже Євангелист Матей. Як то важко було навіть тим першим учням, їхнім послідовникам, кого вони навчали, але по сошествії Святого Духа, дорогі, апостоли і їхні послідовники, святителі, єпіскопи, будівничі спільнот християнських, так званих церков, громад, вони були вже безстрашними. Як ми читаємо навіть в молитвах при хрещенні, що ради нього ми повинні страдати і померти. Яка би мала бути наша віра, ставши християнином, дорогі. Плоди Святого Духа так діють. Незважаючи на те, що ми, може, і сумніваємося, і маємо великий страх, і особливо навіть в нинішні часи, коли в нас є така страшна і люта війна, є страх у людей. Є страх за своє життя, за свою сім'ю, свою спільноту. А мали би ми бути, дорогі, щодо церкви, до родини, до Спасителя, до Бога, бути безстрашними. Плодів Святого Духа дуже багато. Найперше людина отримує розум, волю, почуття. І багато тих дарів, про які пише нам апостол Павло до Коринтян, до Галатів, мир, людинолюбство, радість у Святому Духу,
милосердя, прощення, що тільки найкраще, дорогі. З нашої точки зору, що ми можемо прийняти, оте святе, чисте, непорочне, то все зв'язано з Святим Духом. Він і святий, досконалий і наповнює все. І нас разом з вами. А те, що нечисте, дорогі, те, що недобре, шкідливе, те, що руйнує, то є плоди злого духа. І ми бачимо, дорогі, Святого Письма і Старого Завіту, і особливо Нового Завіту, що про Святого Духа не так вже й багато нам каже оте священне Писання, Слово Боже, але каже те, що потрібно, те, що ми в силі прийняти і жити тими дарами. А про злого духа скільки багато сказано у Слові Божому. Я не буду повторювати те, але сам Спаситель також називає ото ворожу силу нашого спасіння, котрий і його спокушував у пустині сатаною, дияволом, батьком брехні. Він сіє руйнацію, він губить людські душі. Тому сьогоднішній день, дорогі, ми дякуємо Господу Богу за його дари у Святому Дусі. Дякуємо і тішимося, що ми живі, що ми маємо можливість користати з тих великих, благодатних дарів Божої любові, Божого милосердя і прощення, що ми маємо наслідувати і стати учасниками Небесного Царства. Постараємося прикласти ще більше зусиль, попри всі ті наші випробування, спокуси, попри всі напади на християнство, на церкву. В сьогоднішній час особливо є такі атаки, ми бачимо із інтернету, з інших сторін. Атакує злий дух через недобрих людей, через ворогів ідеологічних, можливо, через отих новітніх єретиків, атеїстів, безбожників, але вони не мають сили, дорогі. Нагадаю, що може не найбільший дар плодів Святого Духа, який ми маємо користуватися сьогодні, бо він кожному доступний і в кожній квартирі чи хатині. Слово Боже. Коли появилося Слово Боже, Новий Завіт, Святий Євангелій, чотири євангелісти, діяння святих апостолів, послання святих апостолів, апокаліпсис, то є дари Святого Духа. Святі апостоли, дорогі, дістали силу розмовляти різними мовами, але змогли описати те, що бачили, засвідчили на тих скрижалях Слова Божого, Священного Писання. Воно нам доступне. Апостольські послання, наскільки несуть собі просвіту для християн, наскільки нам є красиві, потрібні поради, як боротися в тому світі, що лежить у злі, як перемагати, дорогі. І багато інших, дорогі, речей володіє на нинішній день церква, особі священників, єпископом. А таїнства, сказавши, мир вам даю вам, кому відпустити, гріхи відпустяться, на кому затримаєте, затримуються. То є свідоцтво про тайну сповіді, про те, що сам Христос заснував в церкві таке таїнство, де люди можуть розрішитися від своїх гріхів, отримати прощення. Їжте це моє тіло, пийте це мою кров. Це моя кров, дорогі, це найбільший лік, найбільша святість, яку ми можемо приймати своїми устами і оздоровлювати нашу душу і тіло. Подружжя таїнство, хрещення, єлеопомазання, то також є дари Святого Духа, які отримала церква.
християнська спільнота. І згадую, дорогі, часом свою молодість, дитинство, і кожен із нас може те пригадати, якими були тоді ще, як то кажуть, споживачі молока, тобто рідкої їжі, якими були недосконалі, як то було все приховано, і яке було лінивство і знеохочення. Такий був час, кажемо. Щасливий той, хто родився в гарній родині, де були добрі батьки, дідусь, бабуся, побожні, котрі вміли молитися, мали на столі молитовник, а десь комусь пощастило мати і Біблію. І ті діти мали можливість хоч трохи виховуватися в християнському побожному дусі. Але не всі так могли. Не всі. Тому тим людям, скажімо, моїм ровесникам, може тоді не пощастило, бо дитинство було атаковане з всіх сторін атеїстичною ідеологією. Не було ні в садочку, ні в школі, ні в університетських залах мови про Бога. Бога вже тоді не було. Зато нам зараз пощастило, дорогі мої ровесники, трошки старші, трохи молодші, що нам відкриваються очі на те все, і ми маємо можливість поправити все, надолужити, часом бути знову, як ті малі діти, вміти черпати з глибини тої криниці, про яку каже нам Спаситель. Ніколи не пізно, дорогі, поправитися, стати на дорогу спасіння, бути добрими християнами і особливо в подружньому житті бути вірними батьками, бути вірними подругами, чоловіками і жінками. Бо це також супроти Святого Духа, коли при живих батьках діточки стають сиротами. Просімо, дорогі, Святого Духа помочі, бо Він нам і сьогодні так потрібний для нашого життя, для перемоги наших пристрастей, наших якихось гріховних навичок, щоб ділитися тим спадкоємством, отриманим церквою від Господа Бога через Святого Духа з нашими ближніми. Не бути скупими на слово, не бути скупими на гарний погляд, на таку цілющу посмішку. Помогти при потребі, підказати, а особливо помолитися за тих, хто довкола нас. Бо так бракує тої молитви. Можна на ту тему казати, що дуже багато людей ще не дозріли, не вміють, а може не хочуть, занедбали молитву. Тому роботи маємо, дорогі, ще так багато, ще так багато. Просімо сьогодні Святого Духа тою, може, найкращою молитвою, яка йому посвячена Божим народом, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди і всі все наповняєш. Скарбниця дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.